добровит архиепископа Федера сегодня, прийти мені до вас їхати. Я в Криму теж побудував два храми, один взорваний, якого не було. Раніше було написано, що його відбудував народний депутат України Куніцин, а тепер написано, що це вербов путь. Ну, Бог, я думаю, все бачить. Я, по-перше, хотів вам сказати, що у нас в державі вже біля 600 тисяч учасників бойових дій. Біля 10 тисяч загиблих, десятки тисяч інвалідів і 650 сімей зниклих безвісті. До речі, зникли безвісті – саме важка категорія, бо ці люди, які ще, знаєте, ну, вірять і хочуть дійти до останнього, там з ними, коли поспілкуюся, коли там матері двох синів загиблих Воловайських повернули те, що залишилось, вона зробила ДНК, а це не їх діти, самі розумієте, да? Ось сім'ї загиблих важка дуже ситуація, але все понятно. Там вони хочуть дійти свій шлях до кінця, але